У Міністерстві доходів борються з фальсифікатом. Відтак, з 1 вересня виробники клеїтимуть на виноробну продукцію червону марку, а на лікеро-горілчані вироби – зелену. У свою чергу, помаранчеві та фіолетові наклейки розмістять на імпортних товарах відповідно. Додали кольорів і до акцизних марок на тютюнові вироби. Сигарети вітчизняного виробника відрізнятимуть зелені марки – імпортного – фіолетові. Нова марка має новий голографічний захист, який не було в попередній марці, і має і зовсім іншу структуру, яка є більш захищена, яка не дасть можливості нелегальним виробникам алкогольних напоїв її підробити. Акцизні марки подорожчали більш ніж вдвічі. Проте розмір акцизного податку не зріс, кажуть у Міністерстві доходів. Одна пляшка алкоголю може подорожати мінімум на 17 копійок, але це подорожає, що пляшка 100 грамівка на 17 копійок, що пляшка літровка на 17 копійок. Тому що вартість марки, там немає розмежування від її ємкості. Вона вся буде одного вигляду, одного дизайну, і її собівартість буде ідентична. Тютюн у нас подорожає на 9 копійок, також незалежно від того, чи це буде тютюн імпортний, чи це тютюнові вироби, чи це буде в нас, скажімо, з фільтром чи без фільтру. На кожній марці вказано буде ставку акцизного податку конкретно за цю пляшку, яка буде на прилавку в реалізації. Якщо виробники алкогольної і тютюнової продукції не використали старі акцизні марки, вони зможуть клеїти їх ще до 1 вересня 2014 року. Також товар зі старими наліпками не вилучатимуть із продажу.